8 тисяч рублів штрафу. Таке покарання окупаційний суд Сімферополя призначив батькові політв'язня Азіза Ахтемова, якому закидають диверсію на газопроводі. Ескендера Ахтемова визнали винним у порушенні карантинних обмежень через те, що він 4 вересня вийшов до будівлі ФСБ у Сімферополі. За словами Ахтемова, він туди прийшов, щоб дізнатися, де його викрадений син. Раніше він вже відбув 10 діб арешту за непокору окупаційним силовикам. 4 вересня ОМОН затримав 58 людей. На всіх склали адмінпротоколи, а десятки людей вже отримали штрафи від 5 до 30 тисяч рублів. Такое естественное право отца узнать судьбу своего ребенка было квалифицировано сначала полицией с ОМОН, а после судом. Сегодня суд показал свое истинное отношение, что он не собирается отступать ни на йоту от общей цели, общей направленности этих процессов. Чтобы эти штрафы, которые нам придется заплатить, пусть от нашего народа уйдут все болезни, все проблемы, иншаллах. Аминь. Російські окупанти вбили українського воїна. Про це повідомили в штабі Об'єднаних сил. Зранку ворог бив зі ствольної артилерії 122-го калібру по оборонцях Кам'янки, а неподалік Попасної та Новотошківського застосували гранатомети, кулемети великого калібру та іншу зброю. А минулої доби окупанти провокували неподалік Золотого 4, Шумів, Лебединського та Пісків, що на околиці окупованого нині Донецька. На вогневі дії противника наші військовослужбовці відкривали вогонь у відповідь, чим змусили ворога припинити обстріли. Завдяки зусиллям українських воїнів рубежі наших підрозділів залишилися незмінними. Підрозділи Об'єднаних сил тримають ситуацію під контролем та продовжують виконувати визначені завдання з відсічі і стримування збройної агресії Російської Федерації. На Луганщині озброєний бойовик здався українському війську. Про це повідомили у прес-службі 24-ї бригади імені короля Данила. 23-річний найманець служив у мотострілецькому полку окупантів з 2016 року. Щойно досяг повноліття. До лав загарбника його привів власний батько. Йому обіцяли великі гроші та зброю, натомість він зізнався, що зазнавав знущань та принижень від російських командирів. Не витримавши, найманець добровільно подався на вільну територію України, незважаючи на міні-загородження та ймовірність бути розстріляним бойовиками в спину. Його схопили бійці королівської бригади, що були на бойовому чергуванні. Вийшли йому на зустріч, побачили його, взяли на мушку. Стій, хто йде. Він підняв руки доверху. Ми йому сказали, ляж на землю, він ліг на землю. Спитали, хто він, він сказав, що він з цієї сторони. Ми його обезброїли, зв'язали руки, зв'язали очі. Далі зробили доповідь командиру. Потім через деякий час прийшов командир і його забрав. Президент України Володимир Зеленський передав президенту Туреччини Реджепу Таїпу Ердогану список українських в'язнів у російських в'язницях. У ньому 450 прізвищ. Це сталося на сесії Генеральної асамблеї ООН у Нью-Йорку. Про це на своєму брифінгу повідомив міністр закордонних справ України Дмитро Кулеба. У них була довга зустріч тет-а-тет, потім довга зустріч у складі делегацій. Ми, що називається, звірили годинники із питань двостороннього порядку денного і з питань, які президент Ердоган мав намір порушити під час зустрічі з президентом Путіним. Зокрема, президент Зеленський передав президенту Ердогану список з 450 українських в'язнів, в тому числі там був Наріман Джелілєв, і попросив президента Ердогана, що називається замовити слово за них перед президентом Путіним, тому що нам потрібно звільняти наших людей з російських застінок. Кулеба додав, що наступного тижня разом із міністром закордонних справ Туреччини Мевлютом Чавушоглу відвідують Львів. Там готуватимуть 10-те засідання стратегічної ради високого рівня під головуванням президентів України та Туреччини. Відносини між Україною і Туреччиною є зараз надзвичайно міцними, змістовними і орієнтованими на результат. Україна та Туреччина – це дві країни, союз яких в Чорному морі є ключем до збалансування безпекової ситуації в цьому регіоні та гарантування безперебійного функціонування торговельних шляхів. Тому нам потрібен цей альянс з Туреччиною, і ми будемо його і надалі розвивати. І такі самі настрої, запевняю вас, панують в Анкарі.
Президент Туреччини Реджеп Таїп Ердоган вчора у Сочі мав зустріч з президентом Росії Володимиром Путіним. Для цього російський президент вийшов з двотижневої самоізоляції. На публічній частині зустрічі Ердоган і Путін обговорили спільну торгівлю, туризм, ситуацію в Сирії та на Кавказі і боротьбу з пандемією. Переговори відбулися на тлі заяв Ердогана про те, що Туреччина ніколи не визнає Крим російським. За підсумками зустрічі не було ніяких заяв для преси. Чи обговорювали на переговорах теми, пов'язані з Україною і Кримом, невідомо. Напередодні прес-секретар Путіна Дмитро Пєсков заявив, що тему Криму президенти не підніматимуть. Документ, який детально описує конкретні дії задля деокупації Кримського півострова. У Міністерстві з питань деокупації і реінтеграції тимчасово окупованих територій України пояснили, що передбачає план заходів щодо реалізації стратегії деокупації і реінтеграції Криму та Севастополя, ухвалений Кабміном напередодні. Цей документ передбачає 158 заходів. Серед них спрощення процедури подачі заяви на виплату політв'язням та членам їхніх сімей, вдосконалення державної реєстрації актів цивільного стану громадян України на окупованих територіях. Крім того, буде спрощено отримання перших паспортів для громадян України, мешкаючих на тимчасово окупованих територіях. Ми переконані, що ефективне виконання ухваленого комплексу заходів буде основою для деокупації і реінтеграції тимчасово окупованих територій та каталізатором підвищення ефективності державної політики в актуальних питаннях захисту прав і свобод, незаконного політично мотивованого судового переслідування, захисту прав внутрішньо переміщених осіб. Вольєри відповідають всім нормам, а у тому, що дитині відкусили палець, винні самі батьки. З такою заявою виступив Олег Зубков, власник сафарі-парку «Тайган». Днями тамтешній тигр відкусив палець однорічній дитині. Його мати, 22-річна мешканка Краснодара, піднесла свого малюка надто близько до клітки та перехилила його через бар'єр. Тигр схопив дитину за великий палець лівої руки. У лікарні палець врятувати не вдалося, його ампутували. Силовики з'ясовують обставини події. Олег Зубков каже, що усіляко співпрацює з окупаційними слідчими, але не виключає зустрічний позов проти матері постраждалої дитини за незалежний догляд. За його словами, вольєр сертифікований, а довкола чимало вивісок, бордів та брошур з попередженням про небезпеку хижаків. Здесь живет огромная коллекция хищников, самая большая хищников в Европе. И мои парки посещают сотни тысяч человек. У этого вольера, в частности, также были миллионы людей уже посетили. И соблюдение элементарных правил поведения при кормлении животных, при поведении в парке спасут вам и пальцы, и жизнь, и избавят вас от подобных ситуацій. Найближчими днями у Криму вируватимуть потужні вітри. Окупаційне управління МНС оголосило штормове попередження до 3 жовтня. В західних, східних та центральних районах півострова очікуються пориви до 25 метрів на секунду, можливі аварії на лініях електропередач, а також порушення транспортного сполучення та загроза життю людей. Є ймовірність лиха в Керченській протоці та акваторіях Азовського та Чорного морів. Величезні потужні хвилі фільмують на південному узбережжі півострова. Тисячі мертвих птахів виявили на березі Севаша на півночі окупованого Криму. Неподалік від води нарахували близько 8 тисяч раптово померлих пернатих, найбільше чорношиїх поганок. За словами науковців, симптоми, які вони спостерігали у ще живих птахів, свідчать про ураження центральної нервової системи. Пташки тупцюють на одному місці, смикають головою, а тоді втрачають орієнтацію в просторі і падають замертво. Потеря ориентации, движение кругами. Это говорит о том, что поражена центральная нервная система. Затанцювали окупаційних поліціянтів. Серед ночі біля торговельного центру у Сімферополі група молодиків бігала хороводом навколо службової автівки. Хлопці виявилися вуличними гонщиками, які гасали порожню парковку. Але коли їх товариша покликали на розмову окупаційні даїшники, вони влаштували танцювальний перформанс на його підтримку. Групою в більше десятка людей бігали навколо, тримаючись за руки. Без масок та соціальної дистанції чекали, коли ж відпустять рейсера. Окупаційні силовики карати нікого не стали і жодних порушень карантинних норм не помітили.
У Криму стрімко зростає захворюваність та смертність від ковіду. Навіть за сумнівними підрахунками окупаційної влади за добу інфікувалося більше як 5000 кримчан. Ще 18 не змогли подолати хворобу і пішли з життя. На тлі нових рекордів захворюваності окупаційний голова Криму Сергій Аксьонов продовжив деякі карантинні обмеження. Не працюватимуть нічні клуби, дискотеки, хостели та кальянні. Також не водитимуть екскурсії для груп більше 10 людей. Крім того, Аксьонов звільнив чергового окупаційного міністра охорони здоров'я. Олександр Остапенко протримався на посаді трохи менше року, а до цього очолював лікарню Семашка. Тимчасово медициною окупованого півострова опікуватиметься Костянтин Скорубський, донедавна керівник лікарні Судака. На чолі окупаційного кримського МОЗу тримаються недовго. За час окупації змінили вже 6. Шведи можуть зітхнути вільно. В країні зняли майже всі карантинні обмеження, які діяли через пандемію коронавірусу. Заходи скасували 29 вересня. Сьогодні відчувається різниця, і це добре. У поїзді набагато більше народу, але мені подобається. Так, в потягах і автобусах людей трохи більше. Так, зняті обмеження на число людей в ресторанах, театрах та на стадіонах. Відкриваються нічні клуби. Більше не потрібно дотримуватися соцдистанції і не вимагають ковід-паспорта. Скасували і рекомендацію дистанційної роботи. Люди можуть повернутися в офіси. Втім, у разі появи симптомів хвороби всім наказано сидіти вдома і здати тест. У Швеції цілком вакциновано більше 75% дорослого населення, а при цьому 82% отримали хоча б одну дозу вакцинації. В останні дні в країні не виявили жодного нового випадку зараження коронавірусом. В цілому, за весь час пандемії тут виявили приблизно 1 200 000 заражених. Померло майже 15 000 чоловік. Європейський Союз посилить візові правила для білоруських чиновників. Про це заявили представники Єврокомісії. За їхніми словами, це відповідь на міграційну кризу на кордоні Білорусі з Литвою, Латвією та Польщею. Ми пропонуємо частково зупинити нашу візову програму з Білоруссю. Ми не будемо карати білоруський народ за дії його влади. Призупинення зачепить лише чиновників і власників дипломатичних паспортів. ЄС звинувачує президента Лукашенка у створенні штучної міграційної кризи. Останніми місяцями різко зросла кількість біженців, які переходять із білоруської території до сусідніх країн-членів блоку. А почалося це після того, як Євросоюз ввів щодо Мінська санкції за порушення прав людини і вибори президента, які назвали черговим фарсом. Ми бачимо, що сьогодні білоруський лідер Олександр Лукашенко в розпачі. Він серйозно постраждав від економічних санкцій, які на нього наклала Європа. Він у розпачі, тому намагається дестабілізувати ЄС, направляючи туди мігрантів. Угоду про спрощення візового режиму ЄС і Білорусь підписали торік після 5 років переговорів. Вона зробила європейські візи для білорусів дешевшими, а також скоротила час очікування для заявників. Водночас обидві сторони підписали договір про висилання осіб, які перебувають у ЄС або Білорусі без дозволу. Але пізніше Мінськ із цієї угоди вийшов. Голова Європейського центробанку Крістін Лагард не вважає глобальне підвищення рівня інфляції серйозною проблемою. З її слів, зростання цін у світі – це тимчасове явище, спричинене пандемією. Низький торічній рівень інфляції і високий цьогорічний у середньому такі ж, як і інфляція 2019 року до пандемії. Тобто рівень цін зараз приблизно такий же, яким би він був, якби інфляція залишилася стабільною на допандемічному рівні. За словами Лагард, тільки но вплив пандемії припиниться, інфляція піде на спад. Тепер ми стежимо за розвитком ситуації, але поки не бачимо жодних ознак того, що підвищення рівня інфляції стає масштабним явищем. Свою заяву вона зробила на онлайн-конференції в Німеччині. Економічна ситуація в цій європейській країні і далі стабілізується. Так, згідно з опитуваннями, індекс споживчих настроїв на жовтень зріс до найвищого рівня за 1,5 року. Це ознака того, що зі зростанням купівельної спроможності домогосподарства і далі підтримуватимуть відновлення в найбільшій економіці Європи.
У вересні споживчі настрої поліпшилися. Особливо різко зросли очікування доходів, які досягли докризового рівня. Кількість заражених коронавірусом зменшується, і це додало споживачам оптимізму. Четверта хвиля пандемії виявилася не такою серйозною, як боялися раніше. Приєднуйтесь до сім'ї АТР та підпишіться на сайт нашого телеканалу. Для цього наберіть в браузері atr.ua, натисніть на кнопку «Вступити в сім'ю АТР», виберіть суму і натисніть кнопку «Підтримати АТР». Після цього заповніть дані своєї картки та електронної пошти. Оберіть регулярність платежу, погодьтеся з умовами програми та натисніть кнопку «Оплатити». Перший кримсько-татарський телеканал АТР – це максимальна та ексклюзивна інформація про Крим. Це єдиний осередок свободи слова для кримсько-татарського народу. Підписка на наш сайт – це підтримка нашої інформаційної боротьби та ваш внесок у повернення півострову додому, в Україну.